Мої вітання на Конкурент ТВ. Для вас у студії працює Олександр Андріюк. І про важливі новини просто зараз. У Ковелі правоохоронці затримали 30-річного закладчика наркотиків. При зловмиснику було 18 закладок із психотропною речовиною. Усе це нині вилучено. Відомо, що чоловік забезпечував функціонування телеграм-каналу, виконуючи роль закладчика. Також 10 листопада співробітники управління боротьби із наркозлочинністю на гарячому затримали 20-річну лучанку, яка саме отримала поштовий переказ із наркотиками. При жінці було близько 50 грам амфетаміну. Усе це вилучено і направлено на дослідження. Нині триває слідство. На Волині з робочим візитом прибудуть міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський та голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко. Про це повідомила речниця Луцького прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Буде обговорюватися питання посилення охорони державного кордону на межі із Білоруссю, зазначила речниця. Випускники шкіл Ковельської громади отримують премії від міської ради за максимальний бал зовнішнього незалежного оцінювання. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав міський голова Ковеля Ігор Чайка. Цьогоріч у Ковельській громаді таких учнів 4. Їх винагородять 5 тисячами гривень кожному. На реконструкцію Волинської обласної дитячої лікарні потрібно понад 800 мільйонів гривень. Заклад сподіваються відремонтувати у рамках проєкту «Велике будівництво». Як пишуть Волинські новини, очільниця обласного медичного об'єднання материнства і дитинства Ірина Горавська зазначила, що проєктно-кошторисна документація на повну реконструкцію дитячої лікарні уже на завершальній стадії. Розпочинати роботи планують із добудови операційного корпусу і з реанімацією із січня. Запланована також добудова нового корпусу, обладнання смарт-квартири для персоналу та родичів, паркінг, вертолітний майданчик. Загалом у проєкті передбачено 5 черг, кінцевий термін усіх робіт – до кінця 2023 року. У зоні бойових дій на Донбасі минулої доби 10 листопада бойовики 5 разів порушили режим припинення вогню. Серед українських військовослужбовців, на щастя, обійшлося без втрат і поранень. Про це повідомили у прес-штабі операції Об'єднаних сил. В Україні вчора, 10 листопада, виявили 24 747 нових випадків коронавірусу. Від ускладнень померли 652 людини, а 18 896 одужали. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Найбільше нових випадків зафіксували у Києві, а також у Дніпропетровській та Харківській областях. На Волині за добу виявили ще 694 нових випадки коронавірусу. 15 людей, на жаль, померли. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та держсекретар США Ентоні Блінкен 10 листопада підписали хартію стратегічного партнерства між країнами. Цей документ має визначати відносини між Києвом та Вашингтоном упродовж 10 років. Про це йдеться на сайтах МЗС України та Державного департаменту США. Ця хартія підтверджує важливість партнерства між Україною та США, наголошує на спільних інтересах та цінностях. Повідомляють, що ця хартія замінює хартію про стратегічне партнерство між Україною та США, яку підписали у грудні 2008 року. Країни планують переглядати цей документ кожні 10 років або раніше, якщо виникне така необхідність. Міністр закордонних справ Білорусі Володимир Макей заявив, що Крим наразі є російською територією. Про це повідомляло РІА Новості. Позиція Білорусі щодо Криму залишається такою, якою була. Ми розуміємо насправді, що Крим зараз є російською територією. Виходьмо із цього, сказав Макей. Після цього МЗС України заявило, що юридичне визнання Криму російським призведе до непоправних наслідків для українсько-білоруських відносин. Сподіваємося, що в Мінську усвідомлюють цей аспект і не допускатимуть кроків усупереч нормам міжнародного права, заявив речник МЗС України Олег Ніколенко. Національний банк виписав по 2 штрафи на 102 тисячі гривень 2 колекторським компаніям за неетичну поведінку із боржниками. Про це повідомила прес-служба Національного банку України. Йдеться про колекторські компанії «Кредит Промінвест» та «Преміум Актив». У обох випадках на рішення накласти максимальні штрафи вплинули систематичні скарги громадян.
А ще Нацбанк штрафував на 51 тисячу мікрофінансову організацію нові кредити. Причина теж полягає у неетичній поведінці із клієнтами. ЗМІ повідомляють, що міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко подасть заяву про свою відставку голові Верховної Ради. Інформацію Бабелю підтвердили джерела у оточенні міністра, але деталей не уточнили. Повноцінний безвізовий в'їзд для українців, які пройшли повний курс вакцинації проти коронавірусу, зберегли вже 8 країн Європи. Попри те, що Європейський Союз виключив Україну із переліку безпечних для подорожей країн. У низку держав можна спокійно летіти. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у низці постів у Твіттері. Першою країною ЄС, яка зберегла можливість в'їзду для українців, став Кіпр. Також дозвіл на в'їзд вакцинованим громадянам України підтвердили і в Естонії, Хорватії, Нідерландах, Чехії, Австрії та Данії. Крім того, зберегла можливість в'їзду і Бельгія, хоча раніше у ЗМІ були суперечливі повідомлення стосовно подорожей до цієї країни. Американська корпорація Boeing визнала відповідальність за аварію свого літака 737 МАКС у Ефіопії у 2019 році, внаслідок якої загинули 157 людей. Про це пише New York Times. Компанія також погодилася взяти на себе виняткову відповідальність за компенсацію збитків, присуджених сім'ям жертв у майбутньому. Це була підбірка важливих новин. Якщо у вас є більше інформації і ви бажаєте поділитися нею із нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11.